Наказом начальника головного управління Національної поліції в Житомирській області призначено на посаду начальника Бердичівського відділу поліції Ольгу Зінченко, котра, нагадаємо, вже близько місяця виконувала обов'язки керівника. За плечима жінки немалий правовий і бойовий досвід. Чоловік прийшов, в принципі, дуже багато віддав слідчій роботі, працював в дуже тяжкому районі. Дзержинський район Кривого Рога – це, в принципі, центр міста, і там якби, чоловіку, особливо жінці, якщо слабкий характер і немає сили волі в роботі, ну, працювати було дуже тяжко. Начальник Бердичівської поліції загартована війною. Із 2014-го Ольга Зінченко, звільнившись із міліції, несла службу у лавах батальйону особливого призначення «Кривбас», потім у полку «Дніпро-1». Будучи вже подполковником, тоді знаходясь на пенсії, вона прийшла на должность рядового бойця, спочатку в Кривбас, виконувала там бойові задачі, після цього перейшла в Дніпро. Прийшли привітати нову очільницю поліції міський голова Василь Мазур, голова Бердичівської райдержадміністрації Едуард Томашевський, голова районної ради Максим Самчик, прокурор Ігор Попов. Посадовці пообіцяли розуміння, а коли потрібно, то й допомогу та підтримку. Ви молодий колектив, пройшовши атестацію, переживши всі стреси, які були, всі достойно вийшли з цієї атестації. Я тепер сподіваюся, що ви мені допоможете, і щоб я могла сказати, я вперед, а ви ззаді мене прикроєте мій тил.